проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Четвертого серпня 1991 року Україна офіційно попрощалася з Радянським Союзом. Цей день для всіх став справжнім святом. Зараз на танку. Але навряд 26 років тому хтось міг подумати, що омріяну і справжню незалежність доведеться ще виборювати і потом, і кров'ю. За ці роки була низка переломних моментів. Та саме революція 2004-го, а потім революція гідності, мов, пробудили громадськість. Це безперечно і прийняття Конституції 28 червня 96-го року, і запровадження гривні 2 вересня того ж року, і помаранчева революція, коли народ вперше показав, що він все-таки обирає президентів, а не йому нав'язують. І особливо революція гідності, коли наш народ остаточно обрав і євроінтеграційний шлях, і теж саме свою долю в більш широкому такому плані. Десятки можна назвати переломних моментів, їх багато. Фактично от вся наша доля така переламана, тому і тяжка, і складна. День Незалежності, особливо нині, важливе державне і одне з улюблених свят для громадян. Чого вартує тільки вранішній молебень за Україну. Цього року Ужгород вчетверте першим пробуджує місто і вітає Україну з Днем Народження. Всюди багато української символіки, гігантський гарб з хризантем і справжні козаки та чарівні українки з жовто-блакитними стягами. Артисти заслуженого академічного закарпатського хору співають пісні та читають вірші Шевченка. Співала про свою недолю, а співаючи ридала, виглядала волю. Дніпро, брат мій, висихає, а могили мої любі. Москаль розриває. Виступ емоційний та патріотичний, а людей на зустрічі нового дня незалежності з кожним роком все більше є. Бачу емоції своїх артистів. Ну, це настільки щиро, це настільки відверті ці емоції, що вони навіть тих, хто не був тут, ну, переглянуть. Це щось унікальне і величезний заряд емоцій, позитиву, патріотизму і віри в майбутнє. Емоції дуже надзвичайно чудові, приємні. Емоції переповнюють і серце, і душу, і розум, і дуже радісно стати на світанку, зустріти світанок разом з нашою Україною. День Незалежності України, незалежність і наша свобода, і наше таке бажання бути вільними людьми, говорити те, що ми думаємо, робити в своїй країні те, що нам подобається. І мені, як мамі, дуже важливо, щоб в цій країні моя дочка знайшла свою долю, щоб саме її сім'я зростала теж на рідній землі. Дорогою ціною, але зросла національна ідентичність і патріотичний дух. На відзначенні державних свят завжди людно. Всі як один пишаються своєю країною і тим, що народились в Україні. Це гордість за свої кольори, вони мої рідні. Це великий день для нашої країни, для кожного з нас. В теперішні часи дійсно це свято, тому що люди розуміють, ну, почали більше усвідомлювати всю цінність української державності і, зокрема, український прапор. Тому я думаю, що цей день є святом для кожного з нас. Я українка і вдячна своїм батькам, що я завжди знала про те, що я українка. Ось і прийшли, звичайно, з емоціями зустрічі нового дня, з великими сподіваннями на те, що у нашій державі буде все добре. Ось найголовніше, закінчиться війна і буде мир на тій нашій благословеній землі. А війна на Сході не тільки не розсварила народ, але й об'єднала українців. На святкуванні ще одного важливого державного свята – Дня прапора громадськість вкотре доводить, що українці єдині. І символічно об'єднує два береги Ужа жовто-блакитним прапором через пішохідний міст.
адже Схід і Захід разом. Свято нашого полотна, яке символізує дуже багато для нашого народу, адже це і гордість, це і оповиті кров'ю прапори на сході, і це і символ нашої держави, який дуже багато значить для нас, як громадян, як відповідальних патріотів. Під цим прапором ми здобували волю неоднократно, і на кінець, слава Богу, що після розвалу Радянського Союзу, значить, Україна стала вільною. Це символ ще наших пращурів, бо в цьому наші пращури ходили у бій, захищали державу від всякої погані. На Дні Незалежності всі однаково моляться за мирне небо, і маленькі патріоти різними мовами. Отче наш, що єси на небесі, нехай святиться ім'я Твоє. Ако в небі, так і на землі, хлеб наш кожноденний дай нам нас, і священники різних конфесій. Щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші, допоможи нам, Боже, Спасителю наш. Ми молимося, щоби одного разу настав такий світанок не тільки в нас на Заході України чи в Центральній Україні, але також на Сході, щоби настав такий світанок також і в Криму. Молимо Господа, бо Він єдиний може подати нам те, що ми так всі прагнемо – миру, добробуту і благодаті для нашого народу. А містяни, кого б ми не спитали, чого найбільше хочеться, всі в один голос кажуть – тільки миру та спокою по всій Україні. Любимо Україну, переживаємо за Україну, любимо його народ і хочемо, щоб він був завжди щасливий, щоб він довго заслуговує, він вистражданий і має жити вільно. Миру, добробуту, щастя всім нам, нашій Україні, разом з нами, в ній. І дуже-дуже хочеться, щоб це таке небо мирне, воно було не тільки в нас на Заході, але і на Сході, і в Криму нашої держави. Бажаю миру та спокою, і щоб всі були щасливі. В нашій Україні щастя, добробуту і хай буде слава. На нашій землі та мир та любов. Історик Сергій Федака каже, якби наші предки жили в наш час, вони багато б чого не зрозуміли в нинішній ситуації в державі, особливо зважаючи на неймовірний потенціал України. Та зрештою, продовжує він, і спадщина нам дісталася далеко не найкраща. На величезну територію – це велика цінність, її не можна розбазарювати. Маю на увазі наші родючі ґрунти, і зараз проблема про запровадження повного всеохопного ринку землі – це справді велика проблема, до якої треба підійти максимально серйозно. Маю на увазі той індустріальний потенціал, який дістався від нещодавнього минулого і який зараз переживає не кращі часи. Але найбільше це потенціал людський, потенціал інтелектуальний. Наші працьовиті, дуже талановиті люди. Але невеликими кроками ми впевнено закріплюємо свої позиції в Європі. Ми завжди були на слуху у європейців, та мало хто знав відмінності України від Росії, зауважив політолог Іван Стрябко. Однак чим далі, тим більше вони дізнаються про нашу державу. А безвізовий режим, який скептики подекуди обезцінюють, додає нам престижу. Не багато країн світу вони мають можливість безвізового режиму з країнами Європейського Союзу. Це залежить від багатьох факторів, в основному факторів соціально-економічних. Тобто європейці бояться, що люди із неблагополучних країн просто переїдуть або мігрують до них і намагаються від таких захиститися візовим режимом. Головне не забувати, завдяки кому ми маємо ці здобутки, завдяки кому тут на Заході не чуємо вибухів снарядів та можемо вільно носити нашу символіку і відверто говорити, не боячись переслідувань. З Днем Незалежності, Україно! Моя країна в мене у крові. Вона живе у смутку і в надії. Вона ридає в кожній удові. У кожній матері радіє. Хлопці, давайте ледінь день та зай. З Днем Незалежності вас. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Героям слава!